Искусство против войны. В Киеве состоялась выставка-аукцион творческих работ ветеранов АТО и больных легочной гипертензией. Собирали средства для семей погибших во время военных действий на востоке Украины. Подробнее в сюжете. Андрея призвали в первую волну мобилизации. Полгода он был под обстрелами. После ранения вернулся к мирной жизни, но говорит, что адаптироваться было крайне тяжело. Тогда начал вышивать бисером. Я спати не міг, я 2 місяці зовсім не спав. І то я так побачив, хлопці вишивають. Я думаю, бісером попробую. І так почав бісером. На руки тряслися. Вже знаю, що не стріляють ніхто, але все рівно не міг. Организаторы хотят показать, как воины после возвращения из АТО поддерживают друг друга и привыкают к мирной жизни. Ставя цель новой жизни, да, найти себя в это трудное послевоенное время для ребят, они поставили целью еще благотворительного аукциона собрать деньги на помощь семьям тех, чьи родные погибли в этой войне. На даній виставці близько 45 робіт. Це що стосовно картин. Близько 32 робіт – це вироби ювелірні. Це жетони кожного окремого військового формування України. Це ювелір, він не боїться того, але він робить такі речі для бійців АТО. І є у нас роботи, які вишиті бисером. На выставке играли на пианино, пели авторские и украинские народные песни. Художники и мастера рассказывали о своих произведениях. На аукционе были представлены более 40 картин, около 30 серебряных кулонов с изображениями гербов бригад АТО и изделий ручной работы. Благотворительный вечер посетили около 100 гостей. Ці твори спонукають нас думати не тільки про себе, але й про людей, які несуть в цих витворах мистецтва свій якийсь енергетичний посил, свою ідею. Враження справляє дуже сильне. Картини всі прекрасні, всі чудові, кожна несе свою тему, свою душу автора. Видно в кожній картині, що це є щось особливе для кожного з авторів. Кожен виливає щось своє туди, хтось негатив, хтось позитив, якусь частинку життя. Видно у кожній роботі. В принципі, для мене вони всі неймовірні. Лидия Полянская, Ислам Пинка, Заман, АТР.